Степа. Степа. Степан. Лёва, чувак. Не по. Ой, твою налево. Но, я ж тобі кажу, що... Ти щось неправильне місце вибрав для спання. Якась лавочка би ліпше подійшла. Fuck you! Fuck you, nigga! Fuck you, door! Йо! СО, як звати? Джекі Чан. Джекі Чан? Як ти? Та ну нахуй, блядь, де яхує ідея попав нахуй. Ти не маєш де жити, не? І люди не мають де жити. І людей вважаю по... Та я знаю. Ти мені кажуть, діде. А як у тебе ще кондор, да? Кондор іще кажуть. Кондор Степан. Кондор Степан. Началося. Ні-ні-ні-ні. Це твій друг і обігріває, не? Да, вже. Джекі Чан. Джекі Чан? Я не поняв, що я тут заубив? Що, стаємо оцінь кудись? Димо далі, кліп зробимо, давайте далі. Бать. Знаєш, щось придумає, може увидять. А щось придумає. А ти глядаєш житло взагалі якось десь? Чи взагалі ж якусь роботу? Все. Тобі треба помочь, що аби житло хтось тобі знайшов, де перезимувати, бо зима на дворі. Я лише за то пристав, фактично. Не. Журналіст, пойми. Кажи. Нам пизда. Ніхто не поможе. Бо таке вже совісті немає в державі, щоб допомогти людині. Невен, по-лізьки скажу, I'm sorry, and because I'm sorry, and yeah, you are friends, you friends. А ти ще в англійську? Я знаю, що є друг. Я знаю просто, що ти десь допомагав, людям щось робив, ну, роботу якусь робиш, ходиш десь, десь заробляти хоч на щось, так? Да? Ну, заробітки, а мене збивають. Ти розказував, що... Збивають. Тебе і рабство, вроді, да, брали щось да. Таке, що не хотіли випускати. А тебе, ну, служби якісь не глядають. А ти раді! Я буду радуватися! Ну йо, а ніколи тебе, ну якісь служби, хтось не підходить і каже, що ми з такої-то якоїсь організації чи чогось того. Не хочу допомагати просто нашого, між, зокрема, найбільше вуличним дітям. Дітям? Таким як ти з Берізки? Ні, чи не діло. Що надіємо? І ті діти, вони дождаються. О, і ще більше діти, які були у Львові. У Львові? Які у Львові, по статті. Ну кажи, наприклад, тепер тебе чує вся Україна, чи ну, весь інтернет. Ну? Світ на Фейсбуці, всі кає. Ну все це говорить. Ну скажи, що в тебе в душі? Батю, я тебе скажу, ти... Йо! Я, де? Помогти, абис не простудився, видно. Абис не лежав на камінні. Борка то свій. Я знаю. Борка мене завжди спасає. Ну що, кажеш останні пару слів для свого інтернету? Яких? Яких хочеш. Що тобі на думці? Хто іще, то завжди знайде. А ти іщеш щось? Да. Що іщеш? Ну, стараюся просто на всього. На хліб, то кульбе. На хліб шукаєш. Хліб, і находиш. Кульбе. Перше, очередь, хліб з майонезом. То пароль у мене є. А друге... Пароль хліб з майонезом. Що? Пароль хліб з майонезом, да? А друге? А вже ж.
А ти що? Що я? Я не знаю, в мене різні паролі теж. А ти що їш? Хліб із майонезом теж люблю. Ні! Йо, давай, чувак. Давай, шовка.